Отож, доброго ранку. Поснідали, тепер можна поспівати і пограти. Вже поруч зі мною знаходяться чудові, прекрасні гості. Гурт «Скальп Конкістадора». Ось така назва. А саме, Колесніченко Євгеній – гітарист гурту, Положевець Едуард – вокаліст гурту, Попик Олександр – учасник гурту та Положевець Давид – учасники гурту. Ще раз повторю, «Скальп Конкістадора». Доброго ранку, дякую, що завітали. Давайте почнемо з самого простого, з назви. Тому що сьогодні, коли ми готувалися до ефіру, я там на нашій творчій групі казала, сьогодні прийдуть такі-то, такі-то. Вони хто, що, як це, чому така назва? Поясніть, розкрийте нам таємницю своєї назви. Таємниця спочатку взагалі була просто так, ми хотіли якось назвати таку назву неординарну, тобто щоб вона не повторювалась. Але якщо дослівно перекладати, то ну, конкістадор це з іспанської мови переводиться, ну, перекладається як завойовник. Тому це ну, дослівно як скарб завойовника. Тобто ми такий гурт, який, ну, який завойовує серця, сцени. Так? І ось ви вже спробували завоювати, поїхавши на фестиваль «Червона рута». Ну, діліться, що там, як там і взагалі? Ну, до речі, про назву також були там проблеми з назвою, тому що ну, ведучі на фестивалі також ну, було їм тяжко вимовити нашу назву, тому ми самі себе представляли вже ну, на відбіркових турах, а потім на гала-концерті вже було, звичайно, все добре. Та ви що, а це плюс? Ну, це так, вже вас точно запам'ятають тепер фішка, так? Ну, так? І серед гуртів також були ну, багато питань, чому така назва, і ну, хлопці запам'ятовували, і ну, запитували, що, ну, і чому назвалась так, і говорили, що класно, тому що ну, дійсно така ну, цікава, нам самим подобається. Спочатку ми якось несерйозно до цього відносилися, а потім зрозуміли, що назва досить нормальна. Ну, от з конкістадором ми якось розібрались, а скальп? Ну це було взагалі спочатку. Просто кому це, от кому із вас прийшов в голову це слово скальп? Слово скальп прийшов мені, а конкістадора це якби моя ідея була. І якби після цього ми з'єднали ці дві назви і якось так вийшло добре. Ну, прикольно. Щодо фестивалю, то були спочатку відбіркові, по-моєму, пам'ятаю, у 2013 році. Ну, вони раз два роки цей фестиваль проходив. Перший рік відбіркові, потім йде сам фестиваль, тобто фінал. Так. Ми пройшли відбіркові. Відбіркові. Що там було на цих відбіркових? Ну, були гурти з Миколаєва, десь, ну, десь наверное, 20 гуртів було. Ось. І там були фіналісти, і був резерв. Резерв – це було 9 гуртів з Миколаєва. Ми не фіналісти були, ми були у резерві. Ось, і там в фестиваль приїжджали ці ж журі, котрі були і на фіналі в Маріуполі, і вони приїжджали сюди в Миколаїв, ставили звук, це було в ДК «Молодіжний», ось, і там проходив цей відбірковий тур, і ми попали в резерв. Потім нас зателефонували, сказали, що ви запрошені, як, ну, далі в другий тур, тобто він буде проходити в Маріуполі. Ось вам зателефонували, як відреагували, які емоції були? Ну, ми спочатку дуже зраділи, потім нам сказали, що це було в Маріуполі, і якщо чесно, то, звичайно, були якісь настороги, ну, тобто ми хвилювалися за те, що, тому що дійсно нам по телебаченню розповідають про те, що там насправді не дуже все добре. Як там не є, до речі. Це ми розкажемо пізніше. Не є, там пізніше, повернемося. Пізніше розкажемо. Ось. І, але з нами були не одні. З нами виїхав ще один гурт, наші товариші. Вони з села Рацат, це сусіднє наше село. Гурт називається «Без назви». Вони також були в списках резервістів. І їм також зателефонували. Тоді ми з ними зустрілися, і вони кажуть, що хлопці поїхали. Ось. І ми, ну, не роздумуючи, вирішили, що також будемо їхати, тому що нас вже двоє. Ось, і ми вирішили там попитати ще гурти, які хочуть поїхати. З нами поїхав ще гурт з Первомайська, який котрий називається «Кріптекс». Угу. Ось. Так, гуртом і поїхали, так? Так, так. Угу. І у нас три гурти поїхали з міста Миколаєва, ми там знайшли транспорт, нам допомагали спонсори там, ну, знайшли місцева влада наша, знайшла нам допомогу, і ми поїхали за, ну, на цей фестиваль. Ось, ну, як було дуже весело, тому що ми всі знайомі, гурти граємо, ми вже досить давно. Дорога була тяжка, їхали ми дуже довго, дороги були ну, такі, да, різні. Тобто, була тяжка, там, тому що да, так, ям стан доріг поганий, насправді. Та, і ми, ну, ми їхали сразу на наш, тобто там фестивалі до 3 дні. Ми їхали сразу на відбірковий, щоб ну, не гаяти часу багато на це все. І ми приїхали туди 19-го числа, це було відбіркові, о 10-й годині ранку, чи об 11-й, і почались... Ми приїхали десь пів 12-ї. Да, ну, тобто пізно, ми виїхали вночі, ось, і, ну, приїхали туди, здивувалися, Маріуполь дуже чисте місто, схоже на наш Миколаїв, тобто теж
ну, морське місто, там вулиці, ну, все дуже схоже, як наше. А тобто люди, ми, які там? Люди добрі. Дуже добрі, взагалі дуже багато молоді там, ну, ми здивувалися, тобто серед населення, може тому, що це був день міста, знаєте, може, всі виходили гуляти, таке, але було дуже багато молоді, багато дівчат, хлопців, тобто, ну, круто було там, реально, ну, серед кому що, хлопцям, дівчата, я зрозуміла. Дивіться, ви приїхали не з порожніми руками, а привезли відзнаку. Ну, так. Давайте, так. Хизуйтеся, що це за відзнака? Гурськ за розкриття патріотичної тематики. Отже, що ви співали? Співали ми на відбіркових три пісні. Перша пісня була, називалась вона «Під одним небом». Патріотичного, ну, характеру. Патріотичного характеру, так. Друга пісня була у нас «Скажена собака», ну це про такі соціальні відносини, там про тварин, про захист тварин. Ось. І остання пісня була «Зомбі» називалась. Так, вона про те, що, ну, як про, ну, зомбування, тобто населення, завдяки там, ну, СМІ, тобто. І це сподобалася їм ця тематика, так. І саме за цю пісню вони нам дали відзнаку, і ми грали її на гала-концерт. Фіналі, на гала-концерт. Молодці! Так. Давайте пригадаємо, як це було. Я прошу режисерів показати нам відео. Покажіть, як наші хлопці. Доволі жвава така пісня, молодці хлопці, «Зомбі». Чому ви обрали саме патріотичну тематику? Чому саме таку пісню? От чому саме на такі пісні робили ставки свої? Ну, на відбіркових, тобто ми вибрали взагалі просто три пісні, які нам подобаються. І, до речі, вони у нас, ну, так от такі, що пісні там пишу я. І, ну, буває так, що вони деякі пісні пишуться підряд. Тобто, от, і ці три пісні, до речі, були також написані в один час майже. І «Скажена собака», і «Зомбі». Тому ми їх готуємо одночасно і виконуємо частіше всього на концертах. Тобто, ну, підряд або разом. І так вирішили, що зіграємо саме ці пісні. А те, що ми грали «Зомбі», це була не наша ініціатива, це журі вибрало ці пісні і сказали, що потрібно грати саме її, хоча ми хотіли іншу насправді. Молодці, хлопці, які ще були курйози, окрім поганих доріг, саме на фестивалі «Червона рута». Може, було щось таке, що от запам'ятається? А, ну, запам'ятається. Довго чекали. Да, ну, що? Довго чекали. Довго чекали. Ну, завжди таке, ну, буває. Так, назвати це курйозом не хочеться, а хочеться сказати, що навпаки, було дуже багато емоцій, крім фестивалю самого. Познайомилися з містом. Да, познайомилися з містом, познайомилися з гарними людьми, багато зв'язків з'явилося. А найголовніше те, що де ми спали цю ніч. Де ви спали? Так, тому що спочатку нам було це все, ну, як ми шукали місця, де б нам залишитися на ніч, але нічого не могли знайти і вже вирішили спати в автобусі. А потім ми звернулися там. Була охорона фестивалю, був батальйон «Донбас», тобто вони займалися цим всім. І ми підійшли до них і запитали, чи ми можемо ми знайти десь у них там притулок. І вони нам тоді зателефонували буквально через півгодини. Спочатку вони нам відмовили, сказали, що напевно місць нема, але через півгодини вони нам зателефонували, сказали, що вони нас чекають.
і допомогли нам, ну, тобто нас як провели до їхньої військової частини, тобто ми приїхали через блокпости, з нами були військові на джипі, тобто ну це все було тобто, досить круто. Супроводжували так, як треба, як такі поважні, серйозні зірки там були. Так, без даху над головою не залишились. Хлопці, це своєрідний поштовх. Тобто Червону Руту ви завоювали, відзнаку привезли. Що будете далі завойовувати, які далі плани на майбутнє? Поділіться, будь ласка. Ну, до речі, ми дорвались до того, що хотіли. Тобто ви хотіли одну таку галочку можна поставити. Так. Ваших цілях. Червона Рута. Можу сказати, що це серйозний фестиваль, і дуже багато хто позазрить вам, тому що прагнуть побувати на такому. Що далі плануєте? Ну, зараз ми плануємо записати перший наш альбом, так. А далі будемо другий, і так хочемо продовжувати. Третій, десятий, платиновий. А ви плануєте, чи вже працюєте над роботою? Працюємо, так, вже працюємо. Тому що пісень ну, достатньо, щоб записати. Матеріал є, але ну, немає, там є різні причини на те, що ми не можемо це все зробити швидко. Тому ну, зараз повільно, але ну, впевнено працюємо в цьому напрямку. Ну, повільно, так. Насправді. Молодці, у вас це вийде, тому що вийде. Я вас просто так не відпущу, тому що ви музиканти і ви просто зобов'язані заграти нашим телеглядачам і нам зокрема. Що будете грати? Пісня «Собака» називається. «Скажена собака». Так. Давайте, грайте «Скажену собаку». Сталевим ланцюгом прикута собака, в сусідньому домі голодна собака, мабуть, давно за не кормили господар лайно. Це зрозуміло, треба у нас того надувати. Треба малому ціль задати. Хай він знайде свого ката, що змусив його годувати. Скажена собака кусає за ногу, без шансу тікати, не треба ображати його. Він завжди хоче гратись при зустрічі. Лапу подає, але злим не пробачає. Треба бути на сторону надувати. Треба голову ціль задати. Хай він знайде свого ката, що змусив його годувати. Скажена собака кусає за ногу, без шансу тікати, не треба ображати його. Дякую вам, хлопці. Ось така вона пісня. Я для себе знайшла підтекст в ній. Я думаю, що глядачі теж. Дякую вам. Я бажаю вам успіху, натхнення. І приходьте до нас вже з новим альбомом, дякую. Кліпом, Євробаченням і всім іншим. У нас в гостях був гурт «Скальп Конкістадора», який зарядив нас своєю музичною енергетикою. Дякую вам, дякую. Хлопці. Дякую. Приходьте.